зрозуміло, що закон, який називається буцімто там благозвучно про ринок землі, насправді він називається, якщо простіше казати, як продати землю іноземцям. Тому що всі ж розуміють, що конкурувати з іноземцями наш фермер не зможе. І люди вже порахували, що приблизно 2/3 землі буде скуплено іноземними компаніями, і тільки 1/3 може бути скуплено нашими українськими фермерами. А це означає, от ви тримаєте 9 робочих місць, а агрохолдинг, який приїжджає вахтом заходом, ми там приїхали, посіяли. За дві неділі, потім приїхали, прибрали. І робочих місць вони в селі не роблять. Там роблять люди, які працюють вахтовим методом там, з міст. Анатолійович, я вибачаюся, якщо будуть агрохолдинги працювати, через 10 років сіл не буде. Тому що вони так роблять, як ви говорите, що приїхали, обробили, да й уїхали. Зараз і то на селі залишилися тільки ті люди, які пенсіонери. Молодежі немає. А щоб якось зробили фермерство, щоб допомогу фермерам, то молоді б люди зайшли, обробляли, і село б жило. Я абсолютно з вами згоден, що сьогодні суспільство не готове. Є 10 мільйонів гектарів землі державної, які треба розпаювати і роздати людям, які по Конституції мають право на цю землю. А саме головне, що не буде фермерів. Дійсно, те, що кажуть люди, то в будь-якому регіоні країни така сама думка. Але ситуація вкрай небезпечна. Я не випадково до вас заїхав, тому що сталося минулого тижня. В п'ятницю цей законопроект повинен бути розглядати в 14:30 на засіданні агрокомітету. Вони розуміють, що прийдуть, і люди збирались прийти і заблокувати його, тому що там з 24-го року вони там сказали, що будуть купляти іноземці, а насправді все це підготовлено було, щоб скупляти землю прямо зараз, коли буде тільки прийняти цей закон. Так вони перенесли агрокомітет на 8:30 ранку і зібрали тільки своїх представників, я маю на увазі «Слугу народу». Керівник комітету абсолютно заангажований транснаціональними корпораціями. Вони там всі пляшуть під дудку цих корпорацій. І вони 8:30 за 8 хвилин прийняли рішення агрокомітет. 8 хвилин вистачило, щоб прийняти рішення, що взяти тільки урядовий законопроект і його понести в зал. І коли почався скандал, коли всі фракції практично стали проти цього, окрім цієї «Слуги народу», і зал зрозуміло, що зараз буде заблокована рада, а з регіонів люди вже їхали в Київ, щоб окольцювати цю раду і не випустити депутатів з неї, які планували прийняти цей законопроект. Тобто це боротьба тільки починається. Вони влили стільки грошей, що це боротьба тільки починається. Вони знають, за що борються, вони хочуть забрати нашу землю, а нам всім треба її захищати. І ви готуєтесь до того, щоб захищати землю, тому що це останнє, що залишилось в країні у людей. І ця боротьба тільки починається. Вони задумали, вони тайком зібрали цей комітет. Причому обіцяв і спікер, що цей комітет є недійсним, коли почався скандал, у нас зібрались ми в кабінеті спікера. А сьогодні ми бачимо, що жодних вказівок не було на цей комітет, і вони вважають, що вони його прийняли, провели, і вони за 8 хвилин прийняли цей так званий закон про ринок землі. Тобто у нас буде жорстка боротьба за українську землю, і готуйте всі для того, щоб її відстоювати. Тому що інакше залишимось без землі. Всі комедійними акторами во владі ми залишимось без землі, якщо так піде далі справа.